Фінансова підтримка захисників – найголовніше питання порядку денного сесії Ужгородської міської ради. Кошти на потреби військових формувань, що знаходяться на території громади, спрямували з міського бюджету. Це 15-й гірсько-штурмовий батальйон і інші, значить, військові підрозділи, територіальна оборона, інші, прикордонний загін Чопський, ну, ці всі, значить, збройні формування, які в нас є на території міста і з якими ми співпрацюємо. Це і також і Національна гвардія. Тому це основне завдання. У нас було зустрічі з президентом і у нас було засідання Асоціації міст України. Ми розуміємо, що сьогодні саме важливе питання – це питання підтримки наших військових. Тому ми плануємо 50% отриманих коштів від податку з доходів фізичних осіб з ПДФО направляти саме на потреби військових. Матеріально підтримали й жителів міста, які звернулися зі своїми проблемами до депутатського корпусу. У нас є програма надання грошової допомоги малозабезпеченим мешканцям міста. І також ми сьогодні ще надали, там десь буде сума до 500 000 гривень. Це саме матеріальна допомога постраждалим від стихійних лих, які у нас були останні тижні. Це там і покрівлю пошкодило, і десь були там пошкоджені інше житло. Тому мешканці звернулися, комісійно ми обстежили, і ми сьогодні це прийняли сесійно надати цим громадянам матеріальну допомогу. 10 нових автобусів закуплять для Ужгородського комунального підприємства «Муніципальний транспорт». На це виділили 70 мільйонів гривень. Далі процедурні питання. Оголосять тендер, переможець якого і поставить їх для потреб населення громади. Кілька питань зняли з порядку денного, а у деяких депутати не дійшли згоди. І оголосили перерву на тиждень. Ну, звернулося голови фракції про пропозицію щодо оголошення перерви до наступного вівторка до 10 годин ранку. Це питання там приватизації земельних ділянок, оренди земельних ділянок, ну, викупи, там ще ряд інших питань. Ну, в робочому порядку ми продовжимо роботу наступний вівторок, 15 серпня. Із приємного нагородили дворазову переможницю чемпіонату Європи з армреслінгу у ваговій категорії до 60 кілограм у місті Кишині у Молдові. Богдана Лехман перемогла на двох руках – лівою – чеську спортсменку, а правою – суперницю з Туреччини. І стала чемпіонкою Європи в категорії юніори 16-18 років.